11 цуциків в одній квартирі. Чернівецька родина влаштувала в себе вдома справжній міні-звіринець. Песики різних порід живуть у мирі та злагоді. А головне, хоч і мешкають у багатоквартирному будинку, стали улюбленцями навіть сусідів. Яша, Манюня, Саніта, Аліса, Рафаель, Дуняша, Лола, Бобі, Венера і двоє мілких. Ці 11 песиків стали повноцінними членами родини Носенко. Кілька років тому чоловік подарував пані Оксані мініатюрного чихуахуа. З нього все й почалося. Монічка подруга хотіла жениться. Прийшлось купити йому невесту. Потім у невести появлялись діти. До народжених цуценят власники звикли, тож вирішили не віддавати. Згодом не втрималися, придбали російського та йорк-тер'єрів. Нині всі три породи мирно живуть в трикімнатній квартирі і всі разом сплять із господарями. Саніта з Андрюшею, Венера з Олею, всі остальні зі мною. Я тепер ложусь так, тут Дуня, тут Рафік, тут Манюня, тут Яша, я должна їх всіх, ага, все є, я тепер усипаю спокійно. Кожна собачка зі своїм характером, особливо, коли йдеться про догляд і увагу господині, адже ранок для цих дівчаток завжди розпочинається із зачіски. Тихонечко, зараз буде красота наводитися. У кожного чотирилапого свій гардероб на всі випадки життя. Речі шиють на замовлення. Спортивний костюмчик гламурненький. Вот. Это тоже такой осенненький. Это у нас манто такое. Через своїх улюбленців родина Носенко жертвує відпустками. Залишитися з такою кількістю цуциків не наважується ніхто. Ми крайні рідко куди-то їдемо, а якщо їдемо, то куди-то тут у нас на пруд, на озеро, буквально часа на 2-3 і повертаємося. Так от цей зоопарк ми беремо з собою. Як це не дивно, але сусіди на таку кількість пожильців не скаржаться. Мініатюрні песики стали улюбленцями місцевих дітлахів. Тож не лише господарською, а й сусідською увагою вони не обділені. До них часто приводять малечу в гості погратися. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, ТСН 1+1.